це спрямовано в першу чергу не на те, щоб сказати, що хтось говорив правду чи неправду, чи когось образити, а в першу чергу на те, щоб наші потенційні інвестори та партнери не сумнівалися у нашій законослухняності та дотриманні всіх законодавчих процедур, оскільки наші, скажімо так, хороші і партнерські стосунки з інвесторами забезпечують швидкі етапи будівництва об'єктів. Ось у чому річ. Тобто, якщо інвестор розуміє, що компанія, чи забудовник, чи замовник, на нього падає певна тінь, він уже ставиться з недовірою. Наше завдання – спростувати ці речі і довести, що ми відкриті для діалогу, для консенсусу, для спілкування. Проте ми змушені недостовірні відомості спростовувати. Саме тому ми вирішили публічно надати таке спростування. Більше того, у нашому будинку запроектованому є ряд квартир, які передаються добровільно замовником будівництва для потреб учасників антитерористичної операції.